Конфлікт у готелі Відьопольського району закінчився стріляниною. Травмовано народного депутата від БПП «Солідарність» Олександра Урбанського. Він зазнав поранення в ногу. За словами брата постраждалого голови Одеської облради Анатолія Урбанського, конфлікт виник на побутовому ґрунті. Нардеп нібито заступився за свою дружину, яку образив директор готелю. За версією чиновника, саме власник закладу вистрілив у народного обранця. Кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, це здійснення хуліганства. Особу, що обґрунтовано підозрюється в вчиненні цього правопорушення, було виявлено за місцем помешкання. Також було виявлено декілька одиниць незареєстрованої зброї вогнепальної. Тому було прийнято рішення про затримання особи у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зараз проводяться необхідні слідчі дії. За інформацією ЗМІ, під час скоєння злочину власник готелю перебував у стані алкогольного сп'яніння. Крім цього, готель «Хуторок Узіни» належить колишньому голові Білгород-Дністровської райдержадміністрації Володимирові Зінченко, який у 2010 році був звільнений після корупційного скандалу.